Нелегальна заправка у Сумах. Це було опечатано. 7 місяців після того, як спіймали на гарячому. Директор заправився, забув закрити. Нелегальний бізнес за дверима гаражу. Білопільський шлях 26. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а заправка тут давно вже відкрита? Без поняття. Бачиш, що видно заправку? 7 місяць правоохоронці проводять слідство за фактом роботи нелегальної заправки на Білопольському шляху. 7 місяць заправка дана працює. Скажіть, будь ласка, ви хто до цієї заправки? Я, ну, мені сказали закрити. А хто вам сказав її відкрити? Директор заправився, забув закрити. А скажіть, будь ласка, ви бачите, що там написано слідчі, що вона була опечатана? Та я без поняття. Тут у серпні минулого року наша знімальна група разом із радником міністра МВС накрили незаконну заправку. Не звичайну, а з міліцейським слідом. На ній заправлялися люди в погонах. Мусора. Ну я такого ще не бачу, знаєте. Проводить служебне розслідування. Кожен отримає своє. Будемо розбиратися, конфісковувати. Ведеться перевірка. Щодо працівників міліції, у матеріалах досудового розслідування наявні лише відомості про те, що вони, ймовірно, придбавали пальне на цій нелегальній заправці. Тобто відомостей про те, що вони причетні до вчинення злочину, тобто якимось чином сприяли, там, виступали в ролі, не знаю, організаторів, пособників, ще когось. Таких відомостей на сьогодні в матеріалах розслідування немає. Заправка у приміщенні гаражів відчинена, але туди ми не потрапили. Перед нами її закрили. Йдемо до власника. Доброго дня, скажіть, будь ласка. Зайдіть сюди без камери, камеру оставьте, я вам відповім на ваші питання. Добре. Убери камеру, будь ласка. Який стан зараз цією заправкою? Тобто її треба... Стоять мої куби, стоять моє обладнання. Ну, її на якому основанні закрили? Ну, розібрались, посмотрели, чиї машини заправлялись, мої машини заправлялись. Продаж никаких не было. Какие еще могут быть вопросы? 2 дні тому, 18 листопада, ми зафіксували, що, незважаючи на відкрите кримінальне провадження, на те, що дана заправка була опечатана, вона знову-таки працювала. Сьогодні працівники прокуратури та поліції отримали дозвіл судді на примусовий огляд цього приміщення. Зараз вони проводять свої слідчі дії і вже встановлено, що бірки, якими були опечатані дані баки з пальним, були зірвані. Тобто заправка знову працювала. Тільки що ми виявили, що дійсно зірвані печатки, які були запаковані слідчими, а тому мною буде подано рапорт про внесення відомості до єдиного реєстру судових розслідувань за статтею 388 Кримінального кодексу України за неналежне зберігання майна, яке було вірено особі під зберігання розписку. А яка сама особа повинна була зберігати це майно? Загорулько Сергій, власник цього самого боксу, на який була накладена арешт. В ближайший час планується прийняти якогось остаточного рішення по кримінальному провадженню. У Фейсбуці з'явилося фото, на якому заправка знову працює. Виїжджаємо на місце. І дійсно, гараж відкритий. Перед камерою його закривають. А хто вам сказав її відкрити? Директор заправився, забув закрити. Телефонуємо 102. Вас турбує журналіст обласного телебачення Олена Адаменко. Зараз я знаходжусь за адресою Білопольський шлях 26 на території гаражного кооперативу. Тут уже 7 місяць працює нелегальна заправка, яка була опечатана слідчими. Да, вона працює, незважаючи на те, що вона була опечатана вже 2 рази слідчими. Поліціянти кажуть, аби перевірити гараж, треба або згода власника, або ухвала суду. Хазяїн слухавку не бере. Принаймні, так каже головний поліціянт Сум Павло Карабута. А чого ми ждемо, скажіть? Нічого, ми ждемо. Так ми будемо заходити в область? Ну, як ми зможемо зайти на сьогоднішній момент, якщо нету власника? От ми зараз виїхали, опергрупа, начальник поліції виїхав, ви як начальник, слідователь. І що далі? Ми постояли, помолчали. Кто-то кому-то что-то рассказал и разъехались по местам. Да, пусть сейчас мы все уедем, опять сейчас вынесут, перекачают, докачают, опять будет слив 200 литров и возы на не там, да? Нет. Ну а как?
Ну, я предлагаю зайти. А пусть сейчас дайте команду следователю, пусть следчий в рамках криминального провадження обращается в суд. Ждем ухвалу суда и заходим, смотрим. Сейчас возможно это сделать? Ну, естественно, возможно. Что же невозможно? Тож обіцяють задіяти план Б – звернутися до суду. Та, як виявляється, цього не зробили. 9 лютого ніяких клопотань від слідчих поліції про примусовий доступ до заправки до суду не надходило. Про це ми дізналися уже наступного дня. Увечері ж 9 лютого поліція виставила патруль, обіцяючи чергувати до проведення слідчих дій. Проте опівночі, за вказівкою керівництва поліції, патруль залишив місце події. І сьогодні вранці, нібито за дозволом самого власника, оглянули бокс без преси. Говорять, що там залишилось стільки же топлива, скільки й було. За коментарями звертаємось до Сумської місцевої прокуратури. Це той прокурор, який з 9 лютого здійснює процесуальне керівництво у цій справі. Шляхом огляду того майна, на яке накладався арешт, то це майно знаходиться в схоронності, тобто все воно є в наявності. Те майно, на яке накладався арешт. Але ж чоловік конкретно сказав, що тут заправляються. Директор заправився, забув закрити. Можливо, я прокоментую це так, що там, можливо, він додатково заправляється, не знаю. Але те майно, на яке накладувалося арешт, воно знаходиться на зберіганні, на відповідальному зберіганні, і було сьогодні перевірено. Не вдалося можливо встановити співробітників міліції, які згідно записів у знайденому блокноті, начебто здійснювали заправку транспортних засобів пальним. В першу чергу, що це ганьба для сумської міліції. Тому що якщо хтось думає, що ми просто віддали цю чорну бухгалтерію, не зробивши собі копії, то дуже помиляється. На жаль, я не можу так кожен день і не зміг контролювати цю ситуацію, але я беру це до себе під контроль, і я буду просити, вимагати, щоб мені подавали інформацію, яка доля розслідування. А те, що не виявили фактів, які написано, знаєте, чорним по білому, я вважаю, що це зговор. Корумпірований зговор, як цих людей навчити працювати по закону, які сьогодні, вважаю себе на сьогоднішній день, працюють в правоохоронних органах.